Якість електропостачання для хмельничан покращиться. Станеться це завдяки новозбудованій підстанції на 110 кВт. Вона дає потужність у 32 МВт. Окрім цього, це дозволить розвантажити роботи трьох інших, які знаходяться в центральних районах міста. Унікальність в тому, що з нуля побудована нова підстанція, а не зроблена якась реконструкція чи модернізація і так далі. Це дуже важливо, тому що, як я говорив, це свідчить про те, що йде розвиток. А якщо розвивається енергетика, значить, це комусь потрібно, тобто в перспективі це забезпечить і розвиток інших підприємств, які будуть працювати на благо держави, ну і піднімати економіку нашої країни. Як запевняє Олександр Шпак, це унікальний за своїми технічними можливостями проект. Такого типу імпортного обладнання в нашій країні немає. Його виробництвом займається одна із провідних компаній Китаю. Вищим пілотажем вважається, значить, чим коротше довжина контрольних кабелів, які з'єднують силове обладнання з системами захисту і управління, значить, тим краще, тому що там висока надійність, менше загроз там наведення всяких електромагнітних імпульсів. Тут довжина контрольних кабелів сама довша довжина 27 метрів. Разом із тим, на базі новозбудованої трансформаторної підстанції в майбутньому планують створити навчальну базу для студентів хмельницьких вишів. Зараз кваліфікованих кадрів саме в цій галузі бракує. Це не тільки зміцнення матеріально-технічної бази і надсучасний високотехнологічний побудований об'єкт, а це те, що зробила компанія для свого споживача, для того, щоб споживання було надійним, безпечним і так далі. І ті анонсовані Олександром Леонідовичем речі, що тут буде проходити і навчання енергоменеджерів і так далі, це ті кроки, які Хмельницька обленерго завжди декларує, завжди виконує. Працюватимуть на підстанції тільки четверо енергетиків, які слідкуватимуть та вивчатимуть інші можливості станції. Але вона може працювати і самостійно. Максим Посполіта, Олександр Галянт. Новини телеканал «Ексклюзив».